хочу привітати всіх. Hi everybody. Це Руслана, this is Руслана. Я хочу запросити всіх на інтернаціональний український танцювально-культурний фестиваль у Львові. International Ukraine Dance and Culture Festival in Lviv. Welcome. Я дуже з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. I'm waiting for this moment because it's amazing. І я бажаю всім вам зібратися, щоб ми відчули неймовірну українську енергію. And I would like to unite everybody for this unique moment to feel amazing Ukraine energy. З нетерпінням чекаю. Слава Україні! Ваша Руслана. I'm waiting. Glory to Ukraine. Я Руслана.